Сьомий фестиваль соціальної реклами «Інший погляд» традиційно відбудеться в Одесі. Мета івенту – розповісти про соціальні проблеми молоді, а також відшукати нестандартні оригінальні ідеї для їх вирішення. У фестивалі 6 номінацій – відео, радіо, інтернет, друкована зовнішня реклама та реклама ручної роботи. Цьогоріч учасники з України, Казахстану, Білорусі та Німеччини подали на конкурс 150 робіт. Спікерами цього року у нас, я пишаюся, тому що кожного року їх стає більше, все більш цікаві, пропонують тренінги. Ну, насамперед, один із спікерів, який вчора сказав, що вже проведе два тренінги, дві зустрічі зі студентством, коли він подивився на роботи попередніх років фестивалю, це відомий кінорежисер, кіносценарист, член спілки кінематографістів України і Росії, це Валерій Балаян. Окрім того, для учасників відбудуться майстер-класи від переможців минулих років – Андрія Курила, Сергія Пудича та Тані Ясенчук, яка навчить конкурсантів створювати пластилінову анімацію. Цьогорічний фестиваль соціальної реклами «Інший погляд» відбудеться з 24 по 26 листопада. Таке, що втік не де немає, тільки фестивалі. Ось так все і почалося.